Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 2 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 90 90 осіб ліквідовано, танків 2916, бойових броньованих машин 5883 артилерійських систем 1905, РСЗВ 395, засобів ППО 210, літаків 280. Гелікоптерів 262, автомобільної техніки та автоцистерн 4464. кораблів катерів 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1564. крилатих ракет 531. спеціальної техніки 163 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.